Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчата. З вами дід Стас. Сьогодні я вам розповім невеличку казочку, яка називається «Свиня та собака». Колись в Росії, десь під Брянськом, в колгоспі з назвою «Радянський», на краю самої клоаки, на ланцюгу жив-був собака. Весь чорний, тільки вухо жовте. Господар звав його «Пішов ти». Пес жив, бо вбити було гріх, їв тільки те, що вкрасти міг. В колгоспі тім які розваги. Щодня господар жлухтить брагу, храпе у дворі. Пес сяв на нього. Бувало мав його у ногу, бувало мав і у лице. Але розмова не про це. На речі час свій має вплив, ланцюг одного разу згнив. Біжи, тікай, мчи, стрім голів, свобода! Пес пішов у хлів. Там у хліві, у стилі ню, уздрів в кутку наш пес свиню. У грудях почастішав стук, цицьок. Аж 14 штук. Ми тут пропустимо частину. Ну, пес зробив свині дитину, і у хліві, де так воня, з'явилось свино-цуценя. Такий гібрид на божу злість. В гівні і спить, гівно і їсть. Найкраще взявши з мами й тата, він виліз в руського солдата. Засунув рило в БТР, в Ізюм приїхав і помер. Мораль. Коли свиню їбе собака, то є кому ходити в атаку, ну а коли наоборот, то руський мовчазний народ. А толк із того тільки буде, у кого мама й тато люди. Отака хуйня, малята.